FPV. FPV, мужики, FPV. Мороз. Якщо Вон полетел. Блядь! Фух, Слава Богу, блядь. Типа наступают с пострелом. Да. не на шаг. Видишь отсюда? Та ні, це здається у нас. ФПВ, блядь! Где-то летит. На подлете. Вон он. Да, блядь! Вылазь! Пролетай. Давай, братан, быстрее. Я охуевший, подивіться, що з пацанами. Я вперед. Що у тебя? Давай Жорика посмотрю. Дивися яйця. Ебало що. Фара, Морті, дружа. Морті. Давай, братан, вставай. Живе. Видихнув. Морті, брат. Братанчик. Кров стікає. Фара Морти 200. 200. Мороз, Морті 200. Що з ними? 200. Фара 200? Да. Сука, їбать, господи. Надо було випригати отсюда. От залізьте, блядь, Давай, попрячьтесь, бо, сука, зараз прилетить ще раз ця хуйня. Як тікає? Продовжує Пацани, не кучкуйтеся. Блядь, Давай, Миколаш Давай там поки є. паузу даю. Може є. Ну ти можеш збігати. Що у тебе поранення? Я цілий. Що в мене У него поїбало? щеки побило и Та все. таке. Сука, я вже їбав туди вертатися, я додому хочу. Сука. Чикаго Піро. Скажіть, де ви зараз знаходитесь в небі, бо ми на мандраже на жорсткому. Повідомте, будь ласка, де ви знаходитесь зараз в небі, бо ми очкуємо зараз всіх дронів, а тут вони є. Мороз. 5 хвилин. Приготуйтесь. Під'їжджають. 5 хвилин. 5 хвилин приготувались, 5 хвилин та усьоба. Вперед, пішли. Що я чекаю ще на них.
FPV. Простреливай по чуть. Парни, М-ка! Давай, с правой стороны, быстро! Давай, бегом! Все, заходим! Ну! Давай дальше! Сейчас там пацаны идут! Скільки? Не знаю! Вон, спереді! Пять. Та пацани! Идут! Спереди! Де? Де група за двоє? Впереди! Бля! Більше! Ну, блядь! Скільки вас? Давай быстрее! Давай! Залетели, блядь! Давай! Вот следующий. Ще один, блядь! Давай, Борс! А де ще? Давай! Все! Все, погнали! Все, давай! Погнали! Сука, нахуй! Та не бий, сука, так болить! Давай, братка! Застряли, блядь, ёбаный рот. Газуй! Сука, мы застряли на месте. не Мы пойдём. разулись. Давай! Блядь, машина! Все, бывший. Пешком мы? Да. Уходим! Дай-то нахуй, это бери зброю свою, все! Только свое бери, уходи! Бросай, братан! Я своих пулемет! Да! Борс, ложись в яму, блядь! Що у нього, братан? Руки, ноги. Связь, машина не їде, блядь. Машина не їде, блядь. Зажимай турнікет, блядь, як можеш. Права рука теж перебита. Та це права. І ліва. Ліва крові немає. Дай другий Локоть турнікет. перебитий.